Кілька країн НАТО виступають проти участі України у програмі розширених можливостей Альянсу. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Хто і чому проти, розкаже Олена Абрамович. Офіційну заявку на приєднання до програми розширених можливостей НАТО Україна зробила у листопаді. Тепер український віце-прем'єр Дмитро Кулеба приїхав до штаб-квартири Альянсу нагадати про прохання Києва і попросив почати офіційний розгляд. Проте виявилось, кілька країн-членів НАТО проти приєднання України до клубу. Хто саме, Дмитро Кулеба не уточнив, проте запевнив, з ними ведеться робота. Ми працюємо з ними тут, в Брюсселі, ми працюємо з ними в їхніх столицях і ми працюємо з їхніми послами в Києві. На всіх рівнях ця робота ведеться. Якщо раніше головним противником ініціатив України в НАТО була Угорщина, то тепер з Будапештом налагоджується конструктивний діалог, запевнив Кулеба. І перешкоди висувають інші країни. Як швидко вони будуть усунуті – невідомо. Проте Кулеба запевнив, що приєднання до програми розширених можливостей стане головним завданням і досягненням 2020 року у співпраці з НАТО. Мова йде про тісне партнерство, наближене до членства. Наведу вам простий приклад. Іноді, коли союзники планують навчання, вони визначають, що учасниками навчань будуть країни-члени і країни-учасники цієї програми. І ти автоматично випадаєш зі списку учасників програми, тому що ти не є її частиною і не береш участь в навчаннях. Якби ми вже були учасниками цієї програми, то у контексті ситуації зі збиттям нашого літака в Ірані ми могли швидше отримати якісніші розвідувальні дані від наших партнерів. Зараз перевагами програми користуються Грузія, Швеція, Фінляндія, Австралія та Йорданія. Вони мають доступ до низки ініціатив НАТО, таких як проведення спільних операцій та навчань. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».